Обстріли об'єкту інфраструктури в обласному центрі, а також шахедами та артилерією по громадах. Так минула доба на Миколаївщині. Погрожують судом. Пенсійний фонд вимагає від дружини загиблого військового повернути його пенсію за рік. Саме стільки жінка не мала підтвердження про його смерть. Школярі однієї зі шкіл Миколаївщини виготовляють меблі для укриттів. Миколаївська обласна військова адміністрація з посиланням на оперативне командування «Південь» повідомляє, в ніч проти 26 вересня на Миколаївщині українські сили протиповітряної оборони збили 6 ударних дронів типу «Шахет» 136-131. Вночі 26 вересня у Березнегуватській громаді уламки безпілотника, збитого силами ППО, впали на територію агропідприємства, внаслідок чого виникла пожежа. 25 вересня близько 21-ї місто Миколаїв російська армія обстріляла ракетами. Влучили в об'єкт інфраструктури на околицях міста. Про поранених або загиблих не повідомляють. В день 25 вересня о 13:51 армія Російської Федерації артилерією обстріляла відкриту територію за межами населених пунктів, а о 22:43 – акваторію Куцурубської громади. Поранених немає. На решті території області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. Поранених внаслідок вчорашньої ракетної атаки на Миколаїв серед цивільних людей немає. Про це в ефірі телемарафону розповів Віталій Кім, начальник обласної військової адміністрації. Пошкоджень зазнали будинки, в деяких з них повилітали вікна та автомобілі. За словами Кіма, російська армія вдарила по місту крилатою ракетою. Також на 8 мільйонів гривень нанесено збитків агропідприємству у Березнегуватській громаді. Там знищене збіжжя. Кілька пожеж на території області виникло через падіння уламків збитих безпілотників. Віталій Кім говорить, що цілі на території області сплановані, а у наших військових є інформація, звідки та хто стріляв. Про загибель чоловіка Людмила дізналась 9 березня 2022 року. Втім, жодних документів у підтвердження не отримувала. Говорить, шукала його всіма доступними способами, зв'язувалася з побратимами та командуванням 36-ї бригади, в якій служив чоловік. Побратими підтвердили – загинув. Протягом року ані статусу загиблого, ані статусу зниклого безвісти чоловікові не присвоїли. 18 лютого 2023 року отримала сповіщення, а 31 березня – довідку про смерть чоловіка. Єдина виплата, яку отримувала дружина загиблого – пенсія Миколи. 77 205. Я думаю, взагалі є люди на землі? Вони ж грамотні. Хай ми не грамотні, а вони ж грамотні там сидять. Як оце? Мені дали сповіщення, мені сказали, що він загинув. Що мені було робити? Я його тільки шукала. І всі відповідали, ні, всі документи ось. Нема. В 36-й немає, зв'язуйтесь з 53-ю. 53-я каже, немає, зв'язуйтесь з 36-ю. І оце я, оце півтора года. Ну, знайшли, в 36-й. Суму в понад 77 тисяч гривень Людмила повинна повернути державі. Інакше пенсійний фонд звертатиметься до суду, говорить заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Ольга Ярошевич. Факт смерті було встановлено в цій інформації. Це 8 березня 2022 року. Оскільки кошти перераховувались на банківський рахунок особи, нами було направлено лист до банківської установи щодо повернення коштів. Але, на жаль, кошти не були повернуті, оскільки вони були зняті з рахунку. Сьогодні ці документи щодо надміру виплачених коштів знаходяться в юридичному управлінні головного управління. Такий випадок в Миколаївській області перший. Втім, наразі не розглядається як прецедент. У нас ця особа була не працююча. Тобто ми всі ці факти знаємо тільки зі слів якоїсь особи, яка буде до нас звертатися. Тобто Пенсійному фонду невідомо, що пан Микола Резниченко став до лав Збройних сил України? Саме так. Людмила Резниченко поки не знає, що робити далі. Адже, каже, вже півтора року збирає інформацію про загибель чоловіка і намагається повернути його тіло, аби поховати в Миколаєві. Це ж видержать не можна. Оце все пройти, це видержать просто не можна. Я приходила, я з воєнкоматом виходила, я йшла додому, мені сльози лились, я все время смотрела вот так. Тому що ми октябрьські люди, нас знають. А я йду, у мене сльози течуть.
Адвокат Андрій Саченко говорить, до періоду отримання офіційних документів про смерть чоловіка Людмила Резниченко не могла точно знати і сповістити пенсійний фонд про загибель Миколи Резниченка. Вбачається навіть, скажімо так, правильна людської моралі, що людина легітимна і повинна була очікувати, що чоловік повинен бути скоріш за все живий, чим скоріш за все мертвий. Тому в даному випадку на органі державної влади, пенсійного фонду, фондів адміністративного судочинства буде лежати тягар доведення обов'язку того, що та особа достовірно знала, що чоловік не живий і що вона добросовісно, недобросовісно, вбачаюся, подавала відповідні відомості до пенсійного фонду метою безпідставного отримання пенсії та збагачення. На даний момент я вважаю, що таких доказів немає пенсійного фонду. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, новини, Миколаїв. Жителька Вознесенська Ніна Ступнікова з 13-річним онуком в черзі за новим ортопедичним взуттям. За словами жінки, у хлопця спинномозкова грижа. І раз на рік йому потрібне нове взуття. Він після оперативного втручання, коли було 3 дні дитині, йому зробили спинномозкову грижу і віддати, чи неудачно, чи що, я не знаю як, але ж поставили нам діагноз спинномозкова грижа. І з тих пор дитина потребує ортопедичне взуття. Хлопчик носить нормальну обув і йому в течение року, але ж ножка росте і треба ж постійно, щоб було вже нова обув. Консультує та допомагає брати взуття технік-протезист Максим Черниш. Для цього потрібно для початку робити повні об'ємні заміри дитини, знімати також длину ноги, але потім також, коли ми їх привозимо, вони вже йдуть як готова продукція. Їх все одно потрібно коригувати під дитину, бо дані вироби не можуть виготовлятися як взуття. Тобто, хоч вони йдуть максимально готовими, але їх все одно під кожну дитину потрібно підганяти. За словами представниці товариства з обмеженою відповідальністю Forward Orto Тетяни Закосілової, для людей з інвалідністю, військовослужбовців та інших окремих категорії населення компанія виготовляє протези, ортопедичне взуття, корсети тощо. Ми або виїжджаємо на заміри, якщо людина не в змозі приїхати, або щось якесь скрутне становище. Все її консультуємо, допомагаємо, підбираємо. За словами Тетяни Закосілової, раз на місяць виїжджають в Миколаївську область. В день обслуговують до 20 людей різних за віком. Старше покоління, це я маю на увазі люди пенсійного віку, це більш за все ортезування, мабуть. Да? У людей багато артритів, артрозів, це все індивідуально. Також наші бабусі, які дуже болить там спинка, ми це пропонуємо, корсети, заміряємо, підбираємо. Люди молодого віку можуть бути після аварій, зараз це найчастіше, після це воєнний стан, який люди підмінами. Цивільні теж вони, на жаль, дуже їх багато звертаються в зв'язку з воєнними діями, бо кінцівки і цивільні тіряють на війні і у себе вдома. Це ми вирішуємо індивідуально. Всі послуги безоплатні, говорить Тетяна Закосілова. Люди, які звертаються, вони найбільш питають, яка ціна протезу, чи як це відбувається. Ми це пояснюємо людям, що це за державною програмою, де є закон, 321 закон, який відповідає, що людина наша в Україні, якщо вона має всі папери, всі яким висновки, МСЕК і звернення до фонду, то це використовується безкоштовно. За словами Тетяни Закосілової, аби оформити направлення на безкоштовне протезування, потрібно надати до Управління соціального захисту наступні документи. Копію паспорту та ідентифікаційного коду, копію свідоцтва про народження дитини, копію медичного висновку про встановлення інвалідності, діючу індивідуальну програму реабілітації, копію посвідчення, довідку про реєстрацію місця проживання. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина. Шкільне укриття – місце, в якому годинами перебувають діти. Тут тривають уроки та перерви під час повітряної тривоги. Саме тому учні Вознесенської школи номер 5 вирішили зробити це місце зручним та комфортним і власноруч створити меблі. Спочатку, будучи у школі, ми розробляли прототипи, і як вони були готові, то вже поїхали до Києва і на протязі 3 днів майстрували їх. В перший день ми приїхали, нас ознайомили з правилами користування інструменту,
На другий день почали саму розробку стілажів, на третій день нас повезли на меблевий завод, і ми почали конструювати буф. У нас була мета зробити 2 стілажі прототипних трансформерів і 1 пуф. А це той самий пуф, який брали для себе школярі, будучи на одній з фабрик в Києві. За словами дев'ятикласниці Юлії, їм показали декілька варіантів. Цей пуф зручний, тому що він може бути багатофункціональним. Він може бути як пуф, він може бути як крісло та як такий диван, матрас. Цей пуф був виготовлений для нас безкоштовно, але наступні 10, які нам мають виготовити, будуть за наші кошти. Стелаж-трансформер учні теж збирали самостійно, використовуючи різні інструменти. Ми використовували багато інструментів. Наприклад, це була шліфмашина, якою ми обробляли деревину для того, щоб вона була гладкою. Олександра Орлова, вчителька Вознесенської школи номер 5, на одній із освітніх платформ дізналася про проєкт «План дій», мета якого – залучити підлітків до відбудови країни. Вирішила разом з учнями взяти участь. Ми ввійшли в п'ятірку команд з усієї України, які пройшли відбір для реалізації саме підліткових проєктів. Сам проєкт «План дій», він має на меті розбудову країни або відбудову країни у повоєнний час, саме підлітками. За словами Олександри, коли розпочали змішане навчання, зрозуміли, що меблів в укритті недостатньо. Так як наше укриття, воно не зовсім стандартне, тому що вона має більше форму такого довгого коридору, який знаходиться під школою. І тому в нас була така потреба створити меблі, які будуть і багатофункціональними, і зручними, і недорогими. В рамках проєкту «План дій» ми хочемо виготовити 10 стелажів, трансформерів, що забезпечить все укриття зонами для зберігання, а також 10 пуфів трансформерів, які можуть місцевити 30 дітей. Це такі як перші меблі, які ми виготовляємо разом з учнями. І це такий пробний варіант, що буде достатньо для того, щоб зрозуміти, маємо ми потребу ще виготовити таке, чи нам вистачить і цього, що в нас є. Аби реалізувати задумане, учні збирають гроші на платформі «Спільнокошт». Планують створити 10 пуфів та 10 стелажів. Вся вартість матеріалів, пуфів та доставки складає близько 37 тисяч, які ми збираємо саме на цій платформі. Зараз ми вже зібрали близько 59% і нам ще не вистачає 17 тисяч, щоб завершити наш проєкт. І часу нам для цього залишається всього 2 тижні. За словами Олександри, після того, як зберуть меблі, поділяться кресленнями та інструкціями з іншими школярами області. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.